У селі Комини про колишнього в'язня завжди говорили неохоче. 44-річний чоловік свого часу відсидів у тюрмі за зґвалтування. Селяни кажуть, такого сусіда сторонилися і боялися. Психологічне напруження в людей, що значить хати не виходити. Люди боялися ходити в ліс по гриби, по черниці. У нас в лісі живемо, збирають, люди приїжджають і знаючи те, що є насінник, нас каже маньяк. У цьому селі чоловік раніше працював, випасав худобу на фермерському господарстві, яке належить виправній колонії. Після звільнення з-за ґрат повернувся у знайомі місця і оселився у місцевої пенсіонерки. Мені це допомагав, робив все. А що саме він вам робив? Горав, картоплю садив, косив, ну все це домашню роботу робив. Жінка розповідає, що на її співмешканця ніхто ніколи не скаржився. Він, мовляв, нікому не шкодив. Однак сусіди пенсіонерки іншої думки. Для чого він не був в селі? Це він нас тут не приписаний, вам така людина не потрібна. Він крав, крав і всі боялись його, всі. Поговорити по-чоловічому з колишнім ув'язненим, аби той врешті покинув їхнє село, вирішили троє хлопців. Але перебрали алкоголю, увірвалися в будинок, де жив потерпілий, до смерті побили його і зникли з місця події. Знайти молодиків поліції вдалося за лічені години. На даний момент підозрювані, згідно статті 208, затримані. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2 «Умисне вбивство», покарання за яке передбачено 10-15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Батьки юнаків, найстаршому з яких 25 років, переконують, що їхні діти не збиралися вбивати, а хотіли просто налякати сусіда. Але суд таки обрав двом хлопцям міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а третьому – домашній арешт. У рамках розслідування ще призначено ряд експертиз, слідство триває.